складне вигодовування, ідеальне харчування для немовляти. Вчені вже давно довели, що воно сприяє підвищенню IQ дитини та поліпшує її результати у навчанні. Саме мамине молоко забезпечує повноцінний розвиток малюка і має унікальний біологічний вплив на його здоров'я. Жінка, яка годує грудьми, яка має навики до грудного годування, вона може, незважаючи на те, що наймаленька дитинка, виконувати якусь домашню роботу і також працювати. Але ранній початок грудного годування дається в пологових стаціонарах і в нас, перинатальному центрі. Зараз іде заохочення партнерських пологів. На пологах можуть бути присутні члени родини або чоловіки. І це дуже допомагає жінці в її підтримці в пологах і в післяпологовому періоді. І саме ще в пологовому залі дитинку викладають на груди матері, що прийшло заселення шлунковою флорою. І крім того, дитинка, коли вона знаходиться 2 години на грудях матері, починає шукати сосочок, і активні здорові дітки починають смоктати. І далі вже в палатах сумісного перебування жінка прикладає дитину до грудей, і вона не розлучається з дитинкою аж до виписки стаціонару. І це дуже важливо для дитини, тому що ці крапельки молозива, які є в грудях материнських, вони дуже помічні для дитинки і дуже важливі, тому що це вже закладка власного імунітету. Експерти переконують, що найкраще почати грудне вигодовування протягом першої півгодини життя. Потім годувати малюка виключно материнським молоком до 6 місяців та продовжувати грудне вигодовування до 2 років і більше. Я би вам хотіла розказати про те, яку цінність має грудне молочко. Зараз у вас виділяється молозиво. Його небагато, його тільки невеликі крапельки, але воно дуже цінне для малечі, тому що саме через молозиво передається вітаміни, мікроелементи і найголовніше – захисні речовинки, які в майбутньому дитинка буде захищати від інфекцій. І вам зараз треба терпляче прикладати дитинку до грудей. Але ви вже мама, яка усвідомлює, що означає грудне годування, і обов'язково прикладаєте до грудей. Якщо недостатньо дитинці, чередуєте одну грудь і другу. Але з часом після молозива у вас буде виділятися вже перехідне молочко, і через тиждень-півтора це буде зріле молочко, його буде більша кількість, і дитинка швидше буде задовольнятися. Але пам'ятайте про те, що ви годуєте дитину, і це не лише ідеальна їжа для дитинки, це повноцінне для неї харчування, яке збалансоване, всі інгредієнти, які є в гарному співвідношенні, але найголовніше, що воно ще є і в хорошій формі. Грудне молочко завжди свіже, завжди стерильне і завжди тепленьке для дитинки. А коли ви годуєте дитину, ви милуєтесь дитинкою, ви відчуваєте психоемоційний контакт з нею. І вже доказано, що жінка, яка годує грудьми, в неї виділяється гормон щастя. Недарма говорили, що жінка, яка годує, вона більш спокійніша, вона більш врівноваженіша. І тоді це приносить мир і спокій в сім'ю. Дослідження свідчать, що діти, які годували грудьми, краще розвиваються. У цьому з власного досвіду переконана тернополянка Наталя Гавришко. Жінка стала мамою вдруге і годує донечку грудьми. По-перше, це здоровіша дитина виростає і навіть так в дорогу кудись їхати, то не треба бутилочок возити, приклали до грудей і вже інакше. Для жінки процес грудного годування є профілактикою різних післяпологових ускладнень та онкозахворювань. Для дитини це теж надзвичайно важливо, адже з перших хвилин життя малюк отримує повноцінну ідеальну їжу, насичену білками, вуглеводами, жирами. Більше вітамінів отримує дитина і менше хворіє, зовсім інакше, ніж така дитина, що вигодовується на на кашах таке. Я думаю, що плюсів більше, бо тому що більше вітамінів дитина не хворіє, і краще вона розвивається, і скоріше росте, і більше ваги набирає. Ну, я думаю, що плюсів набагато більше. Першу дитину скільки годували? Півроку, 6 місяців. А другу, думаю, що буде довше, бо ще не було такого досвіду, і друга буде довше годувалася. Я так думаю.
Іноді люди не розуміють, навіщо дитину вигодовувати грудним молоком, адже на сьогодні є дуже багато високотехнологічних та адаптованих до нього сумішей. Потрібно знати, що малюк народжується без імунітету. Тільки через грудне молоко до 7 місяців мама захищає його від усіх вірусних та бактеріальних проблем. Крім того, саме завдяки першому молозиву абсолютно стерильний кишечник новонародженого засіюється нормальними бактеріями, які в подальшому забезпечують здорову систему травлення. В підсумку дитина не потребує жодних ліків та росте здоровою. Здорова дівчинка, але лікар-неонатолог обов'язково має оглянути дитинку, перевірити всі рефлекси, чи все в неї добре, як в неї проходить період адаптації. Починаємо ми цей огляд з голівочки. Голівочку пробуємо, які шви, яке тімечко. Тут в нашої дівчинки все добре. Вона гарно реагує на огляд. От ми провіряємо рефлекси в кожної новонародженої дитинки. Так, на ніжках провіряємо рефлекси. Так, дитинка гарна, терпеливо оглядає. От пчих у нас появився. Так, провіряємо, чи немає дисплазії кульшових суглобів, тому що дуже важливо, особливо для початок, як розводяться ніжки. Ми можемо зняти памперс і, звичайно, гарно перевірити. От, тут ніжки гарно розводяться, немає дисплазії, гарно формуються кульшові суглоби. І в майбутньому, якщо мама буде гарно доглядати, гарно буде прислухатися до порад, які говорять неонатологи, дитинка буде рости здоровою. Обов'язково нам треба викласти дитинку ще на животик, тому що дитинка, коли знаходиться на животику, є певні рефлекси, які ми також повинні оцінити. Рефлекс опори. Так, тут також все нормально. Бачите, з часом, коли взагалі рекомендується перед кожним годуванням в майбутньому викладати дитинку на животик. В такому вигляді дуже гарно функціонує тоді кишечник, не буде колік і не буде дитинку турбувати. А ще дуже важливо, що з часом дитинка буде тримати гарну голівку. Зараз дитина тільки народилася, тому що голівку вона не утримує. Але вже в місячному віці дитинка з часом буде гарно піднімати і гарно тримати голівку. Обов'язково ми слухаємо, як функціонують легені, для того задню частину обов'язково вислуховуємо. От, ми вже подали гарно голос. Це крик здорової дитинки. Так. Легенько перевертаємо. Так, так, сонечко. От, і дуже важливо вислухати сердечко. Дитинка здорова, діяльне серце ритмічно, тони чисті, і дитинка себе гарно веде. З року в рік все більше жінок усвідомлюють необхідність грудного вигодовування. Такий фактор росту не зможе синтезувати жодна компанія у світі, яка виготовляє дитячі суміші. Найбільше, що хвилює діток в періоді новонародженості – це коліки. В силу індивідуальних особливостей дитячого організму, тому що ще не сформований чітко кишечник, не функціонує ферментна система, коліки бувають. Але перше правило, щоб не було колік, що їсти. Друге правило, уже починаючи з тижневого віку, перед кожним годуванням дитинці треба робити вправи, які полегшують газовідведення. Сюди відноситься в деякій мірі розведення ніж, розведення ніжок до животика, притискаючи, і обов'язково викладання на животик. Це сприяє тому, що лишні газики відходять і дитинка себе комфортно почуває. А після годування не забувайте дитинку підняти догори, щоб дитинка чуть-чуть повітрячко випустила, яке захвачує під час смоктання.
І, звичайно, зверніть увагу на ліжечка, вони повинні бути злегка похилі. Голівочка трошки вище і ніжки нижче. Але голівка повинна завжди повернута бути в один бочок і в другий. Інколи цього всього достатньо. І при умові, що ви нормально харчуєтеся, робите дитинці вправи, то коліки будуть дуже рідкими гостями вашої дитини. Вигодовування немовлятка молоком матері – це процес, закладений природою. Сім'ям варто про це пам'ятати, якщо вони хочуть виростити фізично та психічно здорову дитину. Адже годування грудьми веде не тільки до зменшення економічних витрат для сім'ї, але й сприяє охороні здоров'я суспільства в цілому. Коли в сім'ї чекають поповнення, у майбутніх батьків виникає багато запитань. Школа відповідального батьківства допомагає знайти відповіді на них. Учасники задоволені. Тут є можливість поспілкуватися з людьми, яким не байдуже, чим переймаються вагітні жінки та їхні родини. Крім того, заняття допомагають перебороти страх перед пологами, а очікування малюка стає справжнім святом. Підготовка полягає і в отриманні теоретичних знань, а також тут проводиться і лікувальна фізкультура жінками, яка фізично допомагає жінкам себе комфортно почувати в період певних таких фізіологічних змін, які відбуваються з її організмом. Ну і основна підготовка йде в нас і до пологів. Зокрема, ми пропагуємо партнерські пологи, так як бачимо, що це дійсно достатньо ефективні пологи, коли вони партнерські, тому що і ризики ускладнень, і тривалість пологів є надзвичайно хороші результати. У пологових будинках України партнерські пологи перестали бути чимось унікальним. Якщо ще 10 років тому таке могло відбутися за великою домовленістю або знайомством, то зараз пологи із близькою людиною дуже поширені. Хтось скаже, що це данина моді, американські штучки. Хтось вважає, що чоловікові в пологовому нема чого робити, тому що пологи – це тільки жіноча справа. Але чимало і прихильників. По-перше, чоловік сам наполягав на цьому. По-друге, ну я також рахую, що це рідна людина, людина, яка безпосередньо тату та й дитини. І тобто, ну набагато буде легше родити психологічно. Не боїтеся? Ні, я морально і фізично готовий підтримувати завжди. Ні, не страшно. Ну я думаю, що все буде добре, і головне позитивний настрій, щоб завжди бути в позитивному настрої, і все буде добре. Я хотіла, щоб він зразу був, але щоб також був підготовлений до цього морально. Раніше з чоловіками не народжували, а тепер ви брали народжувати з чоловіком? Так. Чому? Я думаю, що це підтримка моральна і фізична кожному буде потрібна. Спочатку ми вважали, що ми не будемо разом народжувати, бо я боялася, що чоловік впаде в оморок біля мене. Але з другого боку, послухавши школі материнства інформацію, ми сприйняли його так, що чоловік, він якраз 70% допоможе жінці природі. Крім того, він сам хоче взяти в цьому участь. Тому я буду дуже задоволена, якщо кохана людина буде поруч при народженні нашого первістка. Бути в такий період зі своєю половинкою, близькою людиною і матір'ю вашої дитини – можливість отримати незабутні відчуття. Я рахую, що це є на першому місці. Тому що все-таки пологи можуть закінчитись непередбачено. Після пологовий період також в різних жінок буває по-різному. Але, власне, психологічне налаштування, віра в себе, віра в свої можливості, в те, що буде все добре, все, що не сталося найкраще, вона має дуже велике значення. І для вагітних жінок це є дуже вагомим фактором. Тим більше, що під час вагітності жінка, вона знаходиться в стані неочікуваності. Тобто вона не знає, що її чекає. Для неї закрита вагітність. Вона все-таки може тільки уявляти собі, як відбувається внутрішньоутробний розвиток. Вона тільки робить перші, скажімо, кроки в своє таке спільне сімейне життя, яке вже буде складатись з трьох чоловік. І тому, звичайно, що для неї от саме навчання і підтримка, групи підтримки, психологічне налаштування, позитивні афірмації – це для неї має дуже важливе значення.
Не секрет, що поява малюка на світ багато в чому змінює спосіб життя сім'ї. В основному це стосується молодої мами. Їй належить освоїти важливу і не цілком звичну роль, до якої не готують ні в школах, ні в інститутах. Догляд за дитиною вимагає сил і часу, знань і навичок, обміну досвідом та готовності змінювати стереотипи. Це просто неймовірні враження, щастя, радість, коли дитинка біля тебе очікувана, яку чекаєш, плекаєш, виховуєш. Коли він все, мама, нутиться, це взагалі просто супер. Ви зразу хотіли, планували годувати грудьми? Так, звичайно, тільки грудьми. Багато мамів відмовляються для фігури, для статури. От що б ви порадили мамам все ж таки, які ще вагаються? Які спробують це ніколи не захочуть інакшого. Ні фігури, ні статури, тому що дитина – це головне, і це для неї дуже важливо. І для мами також. Дівчинка має таку нюроку вагу – 4,750 грам. Ну, взагалі, я буквально 2 дні тому родила тільки. Трохи важко було, але завдяки медичному персоналу родильного будинку це взагалі це колосальна підтримка. Дуже вдячна Валентині Дмитрівні, Ірині Миколаївні, Ірині Іванівні за підтримку. Без них я б не справилася б з такою дівчинкою. Але взагалі я сама родила без операції. Думаю, що виносити 9 місяців дитинку і не годувати грудьми – це просто нелогічно взагалі. Ну, взагалі враження такі цікаві на перший погляд, незвичайні, але приємні, однозначно. Я би порадила всім матерям пробувати годувати грудьми. І думаю, що практично 95% жінок, вони здатні це робити. Можливо, з якихось причин може спочатку не виходити, але головне – пробувати. Тоді все вдасться. Хотіти, головне – мати бажання. Чи важко? Ні. Не знаю, мені здається, що можливо, буде важко вдома, але поки тут допомагають, дуже добре, не важко. Я досвіду грудного годування ще не мала. Це моя перша доця, перша дитина, але я завжди, як думала про грудне вигодовування, плюси і мінуси. Звичайно, грудне вигодовування – це тільки плюс. І для дитини, і для мами. Поживні речовини, антитіла в перші дні даються. І дитинка потім здоровіша стає, більший контакт з мамою, дитина потім більше прив'язана до мами, більше на інстинктивному рівні навіть. Враження тільки позитивні. Можуть зіткнутися з якимись маленькими проблемами, але ніколи не зупинятися на таких проблемах і старатися все краще і краще вигодовувати. Ви все зможете, якщо будете старатися так. Які є переваги грудного вигодовування саме для вас? В жінки, котра вигодовує грудьми, в організмі виділяється окситоцин – гормон. І він сприяє скороченню матки і зупинці, не дай Бог, якщо би була кровотеча, зупинці кровотечі. Друге, часті годування грудьми попереджають відновлення менструації і запобігають в такому випадку небажаній вагітності. Це вже мама повинна знати вдома. Знижує ризик захворювання молочних залоз раком, знижує ризик захворювання яйників, знижується ризик нагрубання грудної залози. Чим частіше ми дитинку прикладаємо до грудей, тим краще йде випорження молочної залози. Молочна залоза стає м'якою, гарно виділяється молозиво, тобто це є профілактика нагрубання, а також маститу. Тим більше ми дивимося на маму щасливу і задоволену. Це говорить про те, що чим більше мама годує грудьми, тим менше в неї є ризик після пологової депресії. І ще дуже важливо, що розвивається почуття материнства. І, можливо, наша гарна мамочка ще через рік-другий знову буде у нашому закладі. Грудне вигодовування встановлює психоемоційний зв'язок разом із дитиною. Грудне вигодовування, воно є надзвичайно важливе. І є переваги не тільки для дитини, але є переваги і для матері. Я зараз назву вам основні переваги для дитини. Насамперед, що грудне вигодовування – це є ідеальна їжа для немовляти. Вона завжди тепла, вона завжди стерильна і вона натуральна. Вона легко засвоюється організмом і повністю ним використовується. Грудне вигодовування, воно молочко, яке перебуває в молочних залозах, воно з віком збільшується.
відносно потребності дитини, що в перший місяць, наприклад, одна кількість молока, але з віком, з часом цього молока виробляється значно більше у дитини. І грудне молочко може повністю забезпечити харчування до 4-6 місяців, як якої дитини. Склад грудного молока, він змінюється відносно росту дитини. Це також дуже важливо. Діти, які годуються грудним молоком, вони рідше хворіють. В них набагато кращий імунітет. Вони менше страждають хворобами шлунково-кишкового тракту. Грудне молоко, воно вмістить в собі надзвичайно велику кількість біологічно активних чинників, які дозволяють виробити дитині хороший імунітет. І ще чисто психогенний такий фактор. Дитина, яка знаходиться на грудному вигодовуванні, в неї набагато кращий контакт з матір'ю. Ця дитина набагато спокійніша. Ця дитина краще розвивається навіть інтелектуально. Тож правила встановлюються тільки між мамою і самою дитиною. Звикнувши один до одного, вивчивши один одного протягом першого місяця життя, молода мама навчиться годувати, а дитина смоктати. І це будуть тільки ваші правила.